після розгляду закону про мову був включений до порядку денного. Якщо його підтримують депутати різних фракцій, якщо його підтримує голова Верховної Ради, якщо його підтримують всі авторитетні природоохоронні, зоозахисні організації нашої держави, якщо його підтримують міжнародні організації, то включіть його до порядку денного та розгляньте. Не треба відкладати це питання. Україна – гуманна країна! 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 Друзі, давайте ще раз поскандуємо. Мій закон 1.0.0.19. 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 Хутро, криваве жлобство. Хутро, криваве жлобство. Хутро, криваве жлобство. Хутро, криваве жлобство. Ви знаєте, сьогодні вже багато лунало про те, чому мають бути заборонені хутрові ферми. Мене дивує, чому це не зроблено зараз, чому це не зроблено за всі роки попередні. Бо кожного разу, читаючи якісь новини, дізнаючись про те, що хтось підтримує, долучаються нові люди в інших містах, ти просто дивуєшся і задумуєшся про те, що для депутатів це певна якась алхімія чи висока математика, включити в порядок денний важливий законопроект. Хотіли вони, аби люди зібрали підписи під петицією, кампанія «Хутроовці» підписи зібрала. Втім, Верховна Рада крок свій не зробила. Хотіли вони, аби люди підтримували цей напрям, люди підтримали. Захотіли вони законопроекту, є законопроект. Втім, здається, ніби для того, щоб внести цей законопроект на розгляд Верховної Ради, потрібно пройти всі кола пекла. Але мені здається, що ми готові до того. Давайте ще раз скажемо. Мій закон 1.0.0.19. Мій закон 1.0.0.19. Мій закон 1.0.0.19. Мій закон 1.0.0.19. Україна – гуманна країна. Україна – гуманна країна. Україна – гуманна країна. Україна – гуманна країна. Ви знаєте, є ще одне важливе питання. Ми часто наголошуємо про те, що наша боротьба, вона зоозахисна і гуманістична, а не лежить в політичній площині. Втім, варто пам'ятати, що скоро вибори. І я так звернув увагу, що як мінімум три парламентські фракції в своїх комунікації кажуть про гуманне ставлення до тварин. Цілих два кандидати в президенти казали про подібні речі. Втім, якось так стається, що депутати цих фракцій прогулюють голосування за важливі зоозахисні законопроекти. Втім, так стається, що для цих партій, на жаль, і для цих людей всі ці речі залишаються лише десь на папері. Я вважаю, що закон 1.0.0.19 може бути чудовим лакмусовим папірцем про те, де закінчуються обіцянки і починається справжня робота. Тому, якщо вони дійсно планують робити Україну і створювати Україну гуманною країною, вони мають поставити в порядок денний законопроект 1.0.0.19 і прийняти законопроект 1.0.0.19. Давайте ще раз скажемо. Мій закон 1.0.0.19. Мій закон 1.0.0.19. Мій закон 1.0.0.19. Мій закон 1.0.0.19. Україна – гуманна країна! Україна – гуманна країна! Україна – гуманна країна! Україна – гуманна країна! Друзі, якщо вам є щось сказати, ви можете підходити до гучномовця і висловлювати свою позицію. Я хочу, по-перше, подякувати усім активістам, що сьогодні прийшли під Верховну Раду відстоювати права тварин, права хутрових тварин. Бо
Україні наразі існує 37 хутрових ферм і вбивають сотні тисяч тварин. Хіба ми хочемо, щоб у нашій країні тривало це вбивство? Сьогодні ми всі сюди прийшли, щоб відстоювати права тварин. Ми хочемо, щоб цей закон діяв. Ми хочемо, щоб депутати його прийняли. Ми вимагаємо, щоб депутати підтримали закон 1.0.19. Адже ми хочемо жити у гуманній країні. Ми хочемо жити у країні, де тварини захищені законом. Також ми завжди вимагаємо від людей, щоб вони не купували хутрові вироби. Але і на законодавчому рівні це дуже важливо. Я вибачаюся за свою українську, але я буду краще. Нічого, приймемо закон про мову. Давайте ще раз поскандуємо. Україна – гуманна країна! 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 Ні хутровим фермам в Україні! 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 Депутати, захистіть тварин! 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 Україна – гуманна країна! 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 Надо говорити. Надо. Друзі, дуже дякую за можливість бачити вас тут. І сьогодні ми дійсно продовжуємо йти до нашої мети. Ми робимо дуже важливі, малесенькі кроки, які унеможливлять вбивство 100 сотень мільйонів тварин. Тому що лише офіційно, лише на папері вбивається сотні тисяч тварин. По факту ми знаємо, що це мільйони і мільйони, яких просто банально не рахують. І ви знаєте, що цілий комплекс причин призводить до того, що ці ферми дійсно закриваються. В першу чергу, це, звісно, надмірна жорстокість. Саме через таку трактовку забороняють країни ЄС зараз. Чомусь в Україні, мабуть, виважена ця жорстокість, тобто чомусь в Україні парламентарії досі не бачили ці всі роки цієї проблеми галузі. Чомусь наше Міністерство природи дуже багато років абсолютно не реагувало і нічого не робило з цим. І саме тому громадськість, такі люди, як ви, підтримуєте це. Саме тому ми вимагаємо від депутатів на законодавчому рівні заборонити, унеможливити цю страшну галузь економіки, яку взагалі ганебно вважати дійсно важливою, пріоритетною для нашої країни. Люди, які говорять про те, що хутрове виробництво є прогресивним і важливим для економіки, абсолютно, можливо, так адекватні, але як для кам'яного віку. Це абсолютно нормальні слова підприємців, депутатів, можновладців десь печерної епохи. Але ми ж, здається, живемо вже в 21-му сторіччі. Да? Ми, здається, думаємо паралельно ми з законопроєктом про заборону хутора, вони про те, як його підтримувати хтось, з тим, як летіти на Марс. Друзі, ну, ні для кого не новина, що є всі абсолютно етичні замінники хутора. І для депутатів теж. Але
Але да, але ми говоримо про те, що сьогодні є дуже великі групи людей. Такі люди, як ми, хочуть заборону виробництва хутра, такі люди, які, як ми хочемо, щоб Україна виконувала асоціацію з ЄС. А хтось хоче залишати Україну ретроградною, відсталою, на рівні з такими там країнами щодо відношення до довкілі, як Китай, ну, найгірші випадки. Тому що, ну, ми говоримо дуже часто про важливість, да, того, що ми маємо бути там, незалежною країною і так далі. Але країною, дійсно потрібно бути незалежною країною, але країною з якими цінностями? З цінностями такими ж, як в Росії, де про хутрове виробництво, ну, про заборону навіть особливо ніхто і не чує. Да? Чи ми хочемо жити з такими ж цінностями щодо відношення, ну, захисту тварин, як Австрія, наприклад, да? Де заборонено виробництво хутра? Чи, наприклад, як Британія, де теж заборонено це виробництво, і навіть піднімається питання про заборону вже експорту хутра. І це загальносвітовий тренд, це не наша вигадка. Ми абсолютно нічого не вигадуємо. Ми просто хочемо, щоб Україна була частиною Європи не географічно, не на рівні там якихось мап, да, і ми пишали, що у нас Закарпаття є географічний центр. А ми хочемо, щоб ми ціннісно були частиною ЄС. Щоб нас хотіли взяти як людей, які є такими ж самими, з такими ж самими цінностями. І саме відношення до тварин є однією з ключових таких, ну, одним з ключових маркерів, який визначає взагалі відношення людей до світу, співіснування з іншими. Ми зараз говоримо про заборону хутра. І ми маємо розуміти, що коли ми зараз ростемо в цій країні, де продовжують вбивати наступні покоління, ці люди будуть вважати, коли вони живуть з цією галузю, що це виважено, що це нормально. Тобто життя поруч з хутровими фермами хтось вже зараз приймає вже багато років як буденність. Тому давайте, друзі, поскандуємо, давайте скажемо, що ні хутровому виробництву. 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 Друзі, буквально ще декілька слів. Я дуже пишаюсь тим, що ви такі стійкі, що ви такі натхнені в цій абсолютно, ну, альтруїстичній, да, діяльності. І тому я дуже вдячний, що попри всі звинувачення, те, що ми продажні, що ми працюємо тут за чиєсь політичною там, чи економічною завданням, що ми рейдери, які хочемо просто віджати ці хутрові виробництва, ну, ви розумієте, да, що це абсолютно чітка, виважена, захисна діяльність, ну, з багато, ну, мільйонними, багатомільярдними обігами. І ресурсів у них на проплачених журналістів, на проплачених адвокатів, на проплачених вже тепер активістів заради хутра. І ми бачимо дуже багато прикладів. Дуже буде багато. І тому будьте стійкі, будь ласка. Не подавайтесь теж на провокації. Розумійте, що це абсолютно для, ну, подібних історій буденна, на жаль, річ. І ми маємо бути голосом тварин, ми маємо бути голосом людей, які доводять на науковому рівні, що хутро є найбільш неекологічним видом виробництва одягу. Ми маємо бути голосом тих прогресивних сил, які чомусь інколи, знаючи і намагаючи змін, ну, чомусь от не наважуються стати першими. І тому дуже дякую, що ви прийшли тут. Ми будемо вимагати вже у цього складу парламенту, щоб вони показали, чим вони хочуть завойовувати увагу електорату. Чи то абсолютно популістичними обіцянками, які абсолютно не змінюють нічого і не змінювали до цього десятки років. Чи ми нарешті будемо приймати законопроекти, які покажуть, що ми крокуємо в ЄС, що ми виконуємо асоціацію з ЄС, що ми виконуємо Паризьку кліматичну угоду. Ну, наприклад, Паризька кліматична угода. Всі р'яно говорили, класно і важливо. І ми одні з перших її начебто підписали, асоціювали.
але виробництво хутра в 6 разів більше парникових газів продукує, ніж виробництво найближчого свого там опонента. Заполочування води в 20 разів більше, ніж виробництво будь-якого іншого виду одягу. І тому абсолютно смішно чути про те, що штучне хутро або будь-які інші синтетичні матеріали, не знаю, ну, на мені куртка, це абсолютно типова синтетична штука, да, сучасна. Бо що вона начебто зруйнує планету. Ну, із найбільших окон, це те, що, наприклад, ми тут стоїмо, щоб якраз спонсорувати виробників нафти. Тому що із нафти виробляється хутро. Ну, в общем, ці політичні анекдоти, вони якраз характеризують абсолютну відсутність аргументів цього абсолютно парадоксально жорстокого і брудного бізнесу. У них абсолютно немає, навіть у людей, які працюють за колосальні гонорари, їх журналісти, активісти, адвокати. Послухайте, їх риторика, ну, настільки примітивно смішна, що я не думаю, що потрібно бути великим оратором, щоб абсолютно її розбити і показати, що правда на нашому боці. Тому правда на нашому боці. Законопроект буде прийнятий. Депутати, захистіть тварин! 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 Колеги, те, що хутрові тварини отримали шанс більше не бути запротореними в клітками, не вмирати в дикунський спосіб через електрострум, через отруєння газом, це все заслуга того, що ви не втрачаєте натхнення, не втрачаєте сили і виходите разом з нами на підтримку цих тварин. Інакше їх більше ніхто, окрім нас, не захистить. Це більше нікому не треба. Тому тільки на вас спирається те, все, що досягнуло наразі законопроекту 1.2.0.19. А зараз ми дійшли до того, щоб включити його в порядок денний. Дякуємо всім, хто сьогодні долучився до акції. Також просимо тих, хто не зміг сьогодні долучитися, але дивиться наші прямі трансляції, продовжувати, розшарювати. Депутати, коли бачать, що тема цікавить суспільство, їм цікаво, їм стає цікаво на цьому зіграти якісь політичні бонуси. Ми не проти, заробляйте бонуси, але прийміть законопроект 1.2.0.19. Прохання всіх, хто сьогодні долучився, також зробити прекрасне фото, свій такий лук з табличкою 1.2.0.19, засвідчити. Так, всі разом зараз фотографуємось, що це мій закон 1.2.0.19, закон кожного з нас. Якщо можна, приходьте всі до плаката, ми разом сфотографуємось. Щодо результатів сьогоднішньої акції, вже можна говорити, що три депутати нам сказали, що досягнути домовленість, що через два тижні законопроект буде внесений в порядок денний. Ми будемо з вами це контролювати.